Слухайте, якщо чесно, я не дуже люблю показувати свою роботу на етапі виконання індивідуальних замовлень, але на цей раз я б хотів вам показати унікальний колір і просто не можу стримати, щоб не поділитись їм з вами. От уявіть собі, наче ви джин, якого заперли у не у пляшці, а у бочці з коньяком. Такі, знаєте, бочці з капу дубу, який у цій бочці провів 1000 років, поки цей коньяк визрівав, і у нього щось замкнуло в голові, і уся ця 1000 років, от увесь цей час, що він бачив, він перемішався у одну картинку. От ось такий колір вийшов. Показує. Це, мабуть, єдине пояснення, яке я можу надати цьому кольору. Він настільки неоднорідний, настільки грайливий, настільки смачний, дубово-горіхово-коньячний вийшов. Таке можливо тільки при ручному фарбуванні, плюс воски в декілька шарів. Ах. Як він мені подобається, як я від нього кайфую. А ще воно буде прошито світлою ниткою, контрастною. Побачите результат трошки згодом. Як вам такий колір? Як по мені, просто, як казав один мій знайомий, просто секас. Кайф. А вона ще й буде жити і буде змінюватись. От. По ходу користування вона буде грати, буде змінюватися і під різним освітленням буде зовсім по-різному виглядати.